З 1 жовтня 2022 року компанія Microsoft почне вимикати базову автентифікацію для протоколів. В зв'язку з цим в програмі MEDOC у версії оновлення 11.02.0.84 вже реалізовано роботу з поштовим провайдером Office 365 та Exchange Online по схемі авторизації OAuth 2.0 для прийому відправки повідомлень. Якщо ви використовуєте поштовий провайдер Office 365 або Exchange Online, виконайте наступні налаштування в програмі MEDOC. Перейдіть у розділ «Адміністрування», «Параметри системи», «Електронна пошта». Введіть повну назву електронної пошти облікового запису Microsoft в полі «Адреса». Деякі поля налаштувань пошти будуть заповнені автоматично. Натисніть кнопку «Використовую Office 365» для продовження налаштування поштової скрині Microsoft. Виберіть свій логін або додайте його, натиснувши знак «плюс» в вікні авторизації Microsoft. Введіть пароль зазначеної поштової скрині. За необхідності, якщо у вас налаштовано багатофакторну або двохфакторну автентифікацію, підтвердіть вхід в свою скриню за допомогою програми «Автентифікатор» на своєму смартфоні. На вкладці налаштувань «Електронна пошта» автоматично з'явиться та встановиться опція. Для завершення налаштування виконайте перевірку з'єднання, натиснувши відповідну кнопку. Після підтвердження успішного з'єднання збережіть налаштування, натиснувши кнопку «Зберегти та вийти» або «Застосувати». В наступних оновленнях програми такі налаштування будуть реалізовані і для поштового провайдеру gmail.com.